Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Українською, будь ласка, у Дніпрі популяризують розвиток та функціонування державної мови. Тож сьогодні в наших гостях Анна Жуковіна, директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос», та, власне, Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу інновації та висвітлення діяльності комунального підприємства Дніпропетровської міської ради. Раді вас бачити. Ну що ж, пані Валерія, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає ідея проєкту та які його функції? Ідея проєкту взагалі полягала в тому, щоб доєднатися взагалі до міської ініціативи популяризації української мови. Вона так, в принципі, називалася «Українською, будь ласка». Спочатку це була лагідна українізація, а потім вже отримала таку назву. І ми, як комунальне підприємство, взагалі не могли залишатися осторонь і не надати взагалі містянам можливості перевірити свій рівень. А для того, щоб їм було більш цікаво, то ми придумали такий більш інтерактивний формат для цієї платформи. Починали її створювати. Спочатку в нас була ідея просто як тестування з української мови, але потім у нас були дуже багато нарад, і ми зрозуміли, що треба також надати якусь послугу. Тому ми почали співпрацювати з партнерами. Перший партнер – це у нас репетиторський центр «Логос» та ЄСЛ, а також у нас на платформі вона складається з двох взагалі блоків – це тестування з української мови і колесо фортуни, так зване, це вікторина на знання історії міста. Також людина, яка живе в Дніпрі, має не лише знати українську мову, але також цікавитися принаймні історією міста, в якій вона живе. І тому в нас є ще один партнер – це музей історії Дніпра, який також з нами співпрацювали, допомагали нам складати це тестування з української мови, це «Логос» та ЄСЛ нам надавали тести, які проходять саме наші жителі міста, а вже, в принципі, музей історії Дніпра попіклувався про те, щоб надати певні питання для учасників цієї вікторини і зробити, скажімо так, це опитування, цей тест більш таким цікавим, і кожен, хто проходить тестування як з української мови, так і з історії міста, отримує свій сертифікат з певними винагородами. Якщо це українська мова, то це сертифікат на певний рівень, це низький, середній або високий, три рівні, і людина, абсолютно кожна, не дивлячись на її рівень, отримує абсолютно безкоштовний курс від наших партнерів «Логосу» або «ЄСЛ». Якщо людина також додатково проходить тест з знання історії міста, то вона отримує також, в залежності від кількості набраних балів, певний сертифікат на суму так званих музейних купонів. Ці купони можна використати у музеї історії Дніпра на певні послуги якісь. Там дуже багато різних інтерактивів, не лише це екскурсії, це також різні майстер-класи, воркшопи. Тобто там є на що подивитися і витратити свої сертифікати за набрані бали. Так, ось. Тобто перший етап – це було тестування. Так. Чи можна пройти просто курси без тестування, наприклад? Отримати? На жаль, ні. Курс пройти, отримати саме цей безкоштовний курс не можна, тому що, щоб потрапити на курс, потрібно надіслати саме сертифікат, який людина отримає. Mm-hmm. Тобто, першочергово, це треба відповісти на ці 30 запитань з української мови, і лише тоді їм генерується сертифікат. Цей сертифікат вони демонструють саме «Логосу», який в них рівень, і дивлячись цього, вже наші партнери «Логос» або «ЄСЛ», дивлячись від вікової категорії, там є певне розмежування. Якщо це дитина там до 16 років, якщо не помиляюся, пані Анно, то вона саме йде до «Логосу». Якщо це вже людина від 16 і вище, скажімо так, то вона йде до ЄСЛ, тому що вони спеціалізуються саме на цій віковій категорії, щоб кожному було цікаво, для кожного підбирається якийсь курс. І відповідно до цього від рівня вже відбувається певне розмежування уроків, які надаються. Тобто, як ми розуміємо, як ми взагалі домовляємося і знаємо, що вже, в принципі, наша платформа працює і наші партнери також працюють разом з нами, вони діляться своїм досвідом, то ми знаємо, що кожному цікаво. Немає таких людей, які приходять з різними рівнями, комусь легко, комусь, ну, скажімо так, вони вже це знають. Тобто у кожного, ну, кожному знаходиться те, що дізнатися. І це класно, і саме для цього ми зробили це тестування, для того, щоб кожен хоча б знав свій рівень. Ну, і для цього ми це створили. Цікаво. Ну що ж, дякую вам, пані Анно, детальніше про навчання «Словам слово».
В принципі, все достатньо просто. Коли ми створювали тест, акцент робився на розмовну українську мову. Тобто не на граматику, а на розмовну. І правильно сказала Валерія, да, що діти до 16 років навчання в центрі Логос, а люди, які старші 16 років, це курси розмовної англійської ЕСЛ і розроблений авторський курс розмовної української мови. Як взагалі все це відбувається? Всі люди, які пройшли саме тестування, вони отримали свій рівень і вони потрапляють до нас, до бази, і ми вже їх починаємо оброблювати, запрошувати до нас на заняття, складаємо з ними певний графік навчання і, власне кажучи, запрошуємо вже до себе, щоб вони змогли відвідати офлайн заняття безпосередньо в наших центрах. Як все це відбувається? Ми комплектуємо групи за рівнем знань, який тест пройшли люди. На самих заняттях, звичайно, викладач знайомиться, ми цікавимося, ну, яка, в принципі, мета навчання української мови, чи просто говорити, чи знати, чи потрібно для роботи. Ну, в кожного є своя мета, для якої вони вивчають мову. І вже починає працювати наш викладач. Звичайно, це нова інформація, нові дані, це найпоширеніші помилки в українській мові, саме розмовної української. Розбираємо основні моменти, да, з якими ми стикаємося у своїй повсякденності. Є вікторини, є ігри. Робимо все можливе, щоб людям на заняттях було дійсно цікаво, було весело, щоб вони могли попрактикувати цю українську мову. Ми даємо спочатку, да, якусь базу, да, яку вони зможуть попрактикувати, і потім вже ділимо їх на групи по 2 людини, по 3 людини, і вони починають складати речення, розповідь. Да, вже в реальному житті, в реальній групі, вони розповідають українською мовою на ту тему, яку вони пройшли, діляться своїми вже знаннями. Далі ми змінюємо партнерів. Це сама технологія наша авторська, ми змінюємо партнерів в групах. І вони розуміють, тому що в нас у всіх різна вимова, да, ми по-різному сприймаємо ті чи інші слова, і тому наша основна задача, да, щоб ми змінювали партнерів. В принципі, вони діляться своїми успіхами, діляться тим, що вони пройшли, що для них було нового, і як вони можуть застосовувати тепер це у своєму житті. Також основним критерієм є в нас обов'язково це мотивація їх до вивчення та застосування української мови у своєму повсякденному житті. Існує проблема, ми це бачимо, що ми говоримо російською. Дуже часто ми можемо стикатися саме з російською мовою, і інколи, коли людина починає говорити з тобою українською мовою, ти переходиш на українську мову. І саме на наших заняттях ми робимо все можливе, щоб саме наші учні, вони ініціювали говорити українською мовою, щоб вони перші були тією людиною, яка заговорить українською мовою, і від цього вже все піде. Тому що якщо ми не почнемо запроваджувати українську мову у своєму повсякденному житті, то, в принципі, не буде такого. Ми не перейдемо на повну українську мову у своєму житті. Тому саме так ми структуруємо свої заняття так, щоб вони, виходячи, могли говорити саме українську мову. І не боялися, тому що колись один з викладачів української мови сказав, розмовна українська, вона не буває неправильною. Чому? Тому що це розмовна. Тому що це розмовна. Тобто ви можете застосувати якесь слово, яке ви скажете, ну, по-своєму, да, або воно буде недосконалим. Але це розмовна українська. Якщо ви говорите, ви вже говорите українською, і це вже добре. А все інше можна навчитися. Для цього існують вчителі, які допоможуть вам досконалити свою мову. Пані Анно, які ви бачите тенденції у Дніпрі щодо переходу саме в суспільстві, в побуті, в житті з друзями на українську мову, в порівнянні з першими місяцями війни і зараз? Чи менше стало ініціаторів переходу на українську? Навпаки, більше, то ми бачимо, що люди ініціюють перехід на українську мову. Таких людей стало набагато більше. Скажімо так, Україна, вона переходить на українську мову. Вона намагається робити все можливе, щоб застосовувати її. Але ми бачимо такий, знаєте, страх сказати якесь слово неправильно. Розумієте? І цей страх, він породжує те, що ми говоримо російською мовою, тому що хтось може нас засуджувати. Але люди, вони починають говорити українською, писати українською мовою. І це
Це добре. Поступово ми перейдемо, але від нас залежить, як швидко все це станеться. Чим більше ми будемо говорити українською, писати українською, ініціювати говорити українською та писати українською, то буде добре. І не осуджувати людей, які якось некоректно висловили свою думку українською мовою або сказали будь-яке там речення або фразу, немає значення. Тобто, якщо ми будемо навпаки підтримувати людей, а не осуджувати, то ми швидше перейдемо на українську мову. Дякую вам. Ще кілька питань до пані Валерії. Пані Валерія, розкажіть, будь ласка, яку роль грає саме молодь в популяризації української мови в цілому? І от, наприклад, ви у комунальному підприємстві, чи всім вдалося перейти, власне, прямо от в побуті на державну мову? На державну мову, так. Я б хотіла ще перш ніж відповідати на це запитання, сказати, що насамперед із початком війни Україна перейшла на українську мову, і, як то кажуть, у ніч перед початком війни у місті Дніпрі всі ляглі спати. Але от у день війни ми прокинулися і розмовляли вже українською, тому що ми відчули те, що ми маємо цінувати те, що маємо, і мова в тому числі. Наразі, відповідаючи на ваше запитання цілеспрямовано, хочу сказати, що ми молода команда цифрова, яка, в принципі, не старша, скажімо так, 30 років взагалі, і кожен з нас спілкується українською мовою. Всі державні установи мають спілкуватися, і ми наразі знаємо, що навіть сфера обслуговування, це кафе, супермаркети і так далі, також спілкуються українською мовою. Це їх обов'язок, це те, як це уніформа. Це закон, який повинні усі дотримуватися, комунальні установи, державні установи, усі мають спілкуватися українською мовою з громадянами, з містянами і так далі. І тому ми, як комунальне підприємство, цінуємо це. Усі, хто приходять до нас, чують від нас лише державну мову. Але звісно, що ми, скажімо так, білінгвістичні, якщо комусь зручно спілкуватися на суржику, можна і на суржику. Тому що наразі є така тенденція, що не всі так швидко можуть перейти на державну мову. Комусь дуже важко. Хтось привик з дитинства спілкуватися російською, скажімо так, так. І ми не можемо, скажімо так, їх за це якось недолюблювати. Вони стараються, вони це роблять. І навіть деякі працівники комунального підприємства, вони дуже довго переходили для того, щоб їм було комфортно. Але в принципі, достатньо взагалі декількох тижнів спілкуватися українською для того, щоб перейти на неї остаточно. І це правда, це, в принципі, наш досвід, який ми отак от побачили. Стосовно молоді, також можемо сказати взагалі від себе, як молоде комунальне підприємство, як взагалі люди, які живуть, молоде покоління, яке живе в Дніпрі, то дуже велика кількість переходить на українську. Ми чуємо її у транспорті. Вже ніхто не говорить, як раніше, всі кажуть, зупиніть, будь ласка, на зупинці. Тобто ми бачимо, що йде перехід, і це дійсно велика хвиля, яка наразі обернулася Україну цілком, і це дійсно чудово, тому що кожен житель України має знати державну мову, і якщо він не хоче її використовувати у повсякденному житті, він принаймні має спілкуватися з нею у державних структурах і так далі. Якщо до нього спілкуються українською, він також має спілкуватися українською. Це, в принципі, як і в будь-якій державі. Це правильно, це має бути, це правило і закон, який ми маємо цінувати. Ось. А стосовно побуту, то, звісно, дуже багато також людей переходять на українську мову, але це вже залежить, відповідно від певної людини. Але мені здається, що якщо створювати такі діджитал-проекти, як, наприклад, проєкт українською, будь ласка, то набагато більше уваги ми звернемо на те, що українська, вона не важка. Вона дійсно чудова, вона прекрасна, вона милозвучна, і навчитися неї можна дійсно швидко, тому що ми живемо в Україні, це наше оточення. Чуючи українську, ми починаємо нею розмовляти. Тому це не є чимось, скажімо так, недосяжним. Ось у побуті також, якщо хтось один із членів родини почне говорити українською, до нього почнуть долучатися. Це, в принципі, якщо мама почне, то і діти почнуть, а діти почнуть, то і тато почне. Ось, тому потрібно брати на себе цю відповідальність за поширення української і робити від себе все можливе. Стосовно на зупинці, будь ласка, я в основному чую в громадському транспорті, це від молоді. Молодь. І так. Мені здається, от з більш так старшим поколінням трошки важче, так, згодні, пані Анно. Як залучити і більш доросле покоління, там, 35-40+.
Ну, мабуть, нічого такого нового ми не скажемо, тому що просто потрібно говорити українською, ось і все. І вони поступово перейдуть. Вони знають цю мову. Їм просто потрібно будувати, да, свою мову з російської на українську. Ну, вони прийдуть до цього, але тоді, коли вони будуть постійно її чути в своєму оточенні. У магазинах, у транспорті, куди б вони не заходили, у державні структури, да, як сказала Валерія. Якщо вони будуть постійно з цим стикатися, то вони перейдуть на українську мову. Просто їм потрібно трохи більше часу. І тут не буде іншого. Просто потрібно її застосовувати, ось і все. А що стосується мотивації, то побільше таких проєктів, де ми зможемо навчатися українській мові, тим більше людей в наших містах будуть говорити українською. І наостанок давайте нагадаємо глядачам, куди зайти, аби заповнити анкету і аби пройти навчання. Для того, щоб потрапити на платформу, потрібно всього-навсього у браузері вписати uadniprorada.gov.ua і ви одразу потрапляєте на відповідну платформу українською «Будь ласка», де можете пройти тестування. Але перш ніж його пройти, потрібно заповнити зовсім коротеньку форму реєстрації, яка необхідна для створення сертифікату, який є іменний, ось з певним номером. Тому коротка реєстрація і ви вже готові до проходження тестування з української мови. Дуже вам дякую за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анна Жуковна, директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос», і Валерія Усольцева, заступниця начальника відділу комунального підприємства, процитую детальніше, відділ інновацій та висвітлення діяльності комунального підприємства «Є-Дніпро». Так, Дніпровської міської ради говорили про те, що у Дніпрі популяризують розвиток та функціонування державної мови за допомогою проєкту українською, будь ласка. Мотивації говорити українською, нашою державною мовою, нашою силовіною, на сьогодні ми маємо чимало. Ніхто нікого не примушує, але рано чи пізно, мені здається, що кожен з нас зрозуміє, що це наш код нації, і що справді кожен має знати державну свою мову, адже це наш скарб. З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую, що нас дивилися.